ПФК «Сум» розпочинає підготовку до весняної частини сезону. 17 грудня команда вирушає до Миколаєва, де зіграє у турнірі за участю 8 команд. Тренерський штаб у миколаївських іграх, крім гравців, які знаходяться на контракті, перегляне у бойових умовах потенційних новачків з числа вихованців сумського футболу. Крім того, у планах містян на міжсезоння – участь у меморіалі Макарова у Києві, щорічному зимовому турнірі, заснованому на честь відомого українського футболіста та тренера Олега Макарова. У 2017 році у фіналі турніру «Ковалівський Колос» переміг футбольний клуб «Тернопіль». Нагадаю, на зимові канікули ПФК «Сума» пішов на 16-му місці турнірної таблиці першої ліги. Нижче лише Волинь та Черкаський Дніпро. У четвер стартує другий тур чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги у групі 2, а також сезон у групі 3. У матчі другого туру в групі 2 у Чернігові місцева академія ЧНТУ прийматиме Сумхімпром СДПУ. Матч розпочнеться о 15:30. У суботу в Ромнах рятувальник зустрінеться з Конотопським Локомотивом. У першому турі сумчани на своєму майданчику поступились Мнесникам із рахунком 2-3, а конотопчани розгромили команду з Чернігова з рахунком 8-2. 14 грудня відкриють сезон у сумській групі 3 на паркеті сумського легкоатлетичного манежу о 18 годині. Зустрінеться сумські технології та Лекс ВСК. По завершенню цього матчу розпочнеться поєдинок між Фудцентр і Нікмас.